марта 1939 года напутав і роки, і самі события, що пов'язані з міфічною Карпатською Україною. Щося стало з чоловіком, ніби й розумним, улип у таку неблаговидну історію. Американська і українська прозахідна пропаганда останні десятиліття виховують громадян України під лозунгом того, що це була начебто німецько-російська війна, радянсько-німецька війна. Це брехня, і це було не так. Так воно не було. Також кажуть, що війна почалася із поділу Сталіним і Гітлером Польщі. Нагадаємо факти. Мюнхенська змова, яка поклала початок війні в Європі. Ото дійсно, наш уважаемый журналіст Піховшик удивительно влип в історію, бо понаслишки чув десь за якусь Карпатську Україну і лишив почати свою передачу так. Ну давайте почнемо з правди. Він спутав і дату, і анексію мадярами Подкарпатської Руси у 1938 році. Напоминаємо і пану Піховшику, і всім журналістам, і всім в Україні академікам і професорам, не забувайте ніколи, що розчленення Чехословакії произошло в 1938 році. Після Віденського арбітража, Мюнхенського зговора, частина Подкарпатської Русі з городами Ужгород, Мукачево, Берегово були передані мадярам. Так що в 1938 році, в кінці цього року, мадяри і вийшли на виділені або передані їм законно, незаконно ці території. Подкарпатська Русь уменшилася на територію мінус ці 3 города або 3 райони і переселилася в город Хуст. У февралю місяцю 1939 року були вибори в парламент, на котрих, уви, прийшли до власти націоналісти галицькі, і вони, в'єдно із Августином Волошином, розпустили всі 30 партій, а лишили на вибори лише одну, почти комуністичну, УНО. І одну партію лишили, і з тою партією пішли на вибори. І по селам та партія вибрала чуть ли не 90, а місцями і 100%. Звісно, вибори були змащені. Вибори були незаконні, тому що в зимі проходили. Но мало того, що вони не були підтверджені як демократичні. 21 марта 1939 року мав засідати перший Сойм Подкарпатської Руси. Но так сталося, що німці запланували розчленення Чехословакії день Х, 14 марта. І на 14 марта парламент Словакії во главі з агентом Абвера об'явили сепаратизм від Праги, об'явили Словакію независимою. Кстати, це об'явлення Словаків до нині Словакія не признає, бо це позорне було в угоду фашизму. 14 марта у Хусті на площі і наш Августин Волошин, наш, винуждений був днем раніше арестувати у касарнях, у казармах тих усіх галицьких січовиків, верли їх у підвал, і там вони під стражу стояли. Стояв вопрос провозглашення незалежності Подкарпатської Руси від Праги. Но Августин Волошин то зробив. На площі в мікрофон в присутстві німецького консула Гофмана об'явив, що Словакія провозгласила незалежність, ми теж винуждені провозгласити незалежність від Чехії. Но, оскільки я прем'єр-міністр, каже Августин Волошин, то я не можу провозглашати, то робить парламент. І тоді завтра дав команду на 15 марта зібрати Сойм, тобто парламент. Но на другий день упав великий сніг, дороги були заметені, 30% депутатів взагалі не було, навіть тих, що були вибрані, взагалі не було на території Подкарпатської Руси. Коло 5 депутатів були в Будапешті. Значить,
В Хусті могли зібратися лише групка депутатів, котрі не змогли би создати більшинство і легітимний Сойм. Судя по всім даним, Сойм міг і не состоятися, або, по крайній мірі, не міг навіть прийняти, бо уже після обіду на 1 годину упознаємо, що Августин Волошин забирає банкову касу і виїжджає у Румунію. В районі 1-2 години у Великому Бичкові служить службу, в 3 години дає телеграму, що він уже у Румунії на тому боці ріки Тиси у городі Сігет. А ще рано, 15 марта, була дана команда випустити із-под охорони усіх січовиків. Скільки їх там було, 2 або більше тисяч, так сообщають по документам, вони були такі перепужені. Вони втікали так, розбігалися по городам, по дворам. Часть хотіла втікнути в Румунію, але румуни їх вернули. І в той час уже мадяри почали анексію, оставшися під Карпатської Руси. Так що мадяри не окуповували Карпатську Україну, а сперва вийшли у частину Подкарпатської Руси. Ну, а навіть якщо б теоретично допустити, що і була провозглашена Карпатська Україна навіть на 2 години, якщо б хтось сказав, що вона провозгласила українську мову державною, провозгласила синьо-жовтий прапор і гімн «Ще не вмерла Україна», а оскільки до сьогоднішнього дня ніхто державу Карпатську Україну офіційно не розпустив, то коли провозглашалася незалежна Україна наша, з нами вже, з участю русинів 1 грудня 91 року, то ця нова держава, нова незалежна Україна не могла взяти, мову могла взяти, але прапор і гімн отої Карпатської не могла взяти. Так значить, провозглашає незалежну Україну, этим провозглашенням підтверджувалося, що незалежна Україна Карпатську Україну не признає, бо од неї взяла основні символи. І так, ми маємо можливість увидіти, що Господь благословив нашому пану Піховшику помилку зробити, як роблять всі в Україні. І говорять, що забивши за конституційну назву «Подкарпатська Русь», мічуться терміном «Карпатська Україна». Да, він був серед націоналістів дозволений як на слуху, но не на письмі. У всіх документах, читайте, ми знаходимо перший прем'єр-міністр Подкарпатської Руси, другий прем'єр-міністр Августин Волошин Подкарпатської Руси. Даже попавши в плен, він ніколи не представляв себе, Августин Волошин, президентом, а лише прем'єр-міністром. Да, і німці говорили за Карпатську Україну, да, знали за Карпатську Україну і в Совєтському Союзі, бо Гітлер готовив эту Карпатську Україну як ніби прецедент, що Карпатська Україна провозгласиться, а тут у Совєтську Україну і Гітлер хоче забрати і приєднати до Карпатської України. Так він навіть задів Сталіна, бо Сталін на одному з партійних з'їздів сказав, що який Гітлер хоче слона приєднати до Москви. Тобто зреагували на цей термін, але він ніколи не був признаний не само в Германії. Дали команду мадярам забрати повністю до кінця Подкарпатську Русь. І ця анексія тривала до 44-го року. В 44-му році, в октябревому місяцеві, ми, православні християни, вперше зібралися на представительське собрання і письмо написали, письмо власті СССР, осознавая, що нас ви будете приєднувати, бо вже откуда сюди ви вже не підете нікуди своїми танками, определіть нам в составі СССР віддільну Карпато-Руську республіку. Документи знаходяться в архівах і прописані в історичних книжках. Но, на жаль, приближених Сталіна уговорили Сталіна, щоб приєднати Подкарпатську Русь не як державу,
не як республіку національну, а як просту, нібито ізвічно українську Закарпатську область. Закарпатська область – термін радянських комуністів і українських комуністів, якщо хочете, і подлежить зміненню по закону України по декомунізації. Однак в нас нічого не міняли, тому що наробили біди комуністи, українські, совєтські, що наламали, поміняли, нині Україна сьогодні повністю користується їхніми дарами і діяннями. Ми же кажемо, пане Піховшик, запрошуємо вас на круглий стіл, щоб ми і вам, і всій Україні кінцево наконець сказали, що треба історію знати, бо ошибаються часто спеціально, часто ерудиції не вистачає, або попросили, або заплатили, або, як кажуть росіяни, без попутав. Ми віримо, що Піховшик виправить свою помилку. Нині Закарпаття в складі України. Русини голосували за незалежну Україну, являються в Україні державотворчим народом і тому мають сьогодні на рівні українців і других народів право бути рівними громадянами з правом на те, щоб по Конституції користуватися своїми правами. Віримо, що так би мало бути і, можливо, так іще і буде.